профспілка студентів Одеського національного медичного університету – це добровільна громадська організація, покликана здійснювати соціальний захист студентів. Це найчисельніша студентська організація вишу. Ми займаємось волонтерською діяльністю, про що можна буде почути від моїх колег. Ми займаємось захистом соціально-економічних прав наших студентів. Також ми намагаємось матеріально їх підтримувати за потреби, робити життя в університеті цікавішим, тому що це не лише книги та постійне навчання, а й відпочинок, культмасові заходи, що має місце бути в житті кожного студента. На жаль, в воєнний стан ми припинили свою діяльність культурно-масову, але волонтерську розвинули просто мега-круто, за що я дуже вдячна нашим студентам. Ми зробили колосальну роботу. Я вдячна від щирого серця за вклад кожного в цю справу. Дійсно, зараз перед профкомом студентів стоять питання не організації дозвілля молоді, а вирішення нагальних питань України, спочатку в період епідемії, а потім війни. Наші студенти показують приклад налагодження різноманітного волонтерського руху. На жаль, війна торкнулася кожного з нас, тому ми не змогли пройти осторонь цієї біди. І з першого дня ми брали участь у волонтерському русі. По-перше, ми облаштували волонтерський штаб, куди наші студенти та всі небайдужі люди приносили необхідні продукти, медикаменти, теплі речі. Нам вдалося зібрати близько 20 ящиків гуманітарної допомоги. Також ми закупили повербанки для нашого рідного оперативного командування «Південь» та дитячий будинок на Макаренко 20. А на нашій сторінці в Інстаграмі ви можете побачити пост про це. В Одеській обласній клінічній дитячій лікарні ми змогли забезпечити дитячим харчуванням. Також, мабуть, найбільшим ділом, який ми змогли зробити, це поставки з Німеччини гуманітарної допомоги, які ми отримали майже 390 ящиків медикаментів і медичної апаратури. Також під час масових евакуацій з гарячих точок України Одеса з великим серцем приймала біженців, тому ми організували на ЖД-вокзалі медичний пункт, куди закупили необхідні медикаменти і де чергували наші студенти. Вони надавали допомогу переселенцям і дітям, які цього потребували. В плані профспілки студентів багато заходів. Отож, тут чекають на нове підкріплення – першокурсників. Ми чекаємо абсолютно кожного з них. Наші двері відкриті для всіх. Ми готові разом творити, організовувати, працювати, долучати до нас самих найактивніших студентів та разом розвивати нашу «Альма-Матер».